Луганського знайшли осколки снарядів з російським маркуванням. Про це повідомляють у Генпрокуратурі України. На даний час встановлено, що бойовики випустили не менше 40 реактивних снарядів по всьому населеному пункту. Внаслідок обстрілу поранено 8 людей. Зараз вони перебувають у лікарнях. Також пошкоджено 47 будівель, приватні будинки, дитячий садок, школу та амбулаторію. Ми услышали звук обстрілу. Ми почули обстріл, ми знали, що це ракети «Граду», тому що звук був дуже гучний, своєрідний. Штукатурка падала, скло розбивалося, почали кликати медиків. Ми поїхали до постраждалих, ми знайшли місцеву 65-річну жінку. Її шрапнелю поранило в праву ногу. Ми поклали жінку на ноші, потім у машину. Її треба було евакуювати якомога швидше. Я наклала на ногу жгут, вколола ін'єкції. Це все, що я могла зробити в машині швидкої допомоги. Коли ми прибули до Світлодарської лікарні, бригада вже чекала на нас.